Двоє загиблих українців, терористи та російські військові порушують умови перемир'я і стріляють на Донеччині та Луганщині. Фінляндія була проти. Посли країн Євросоюзу таки домовилися про запровадження санкцій проти Росії. Українці в Іспанії пікетують російське посольство, вимагають вивести війська з Федерації з України. Підсумки понеділка, 8 вересня. Вітаю вас. Терористи обстрілюють околиці Маріуполя. Цієї ночі українських військових атакували кілька разів. Поранені троє бійців батальйону «Азов» та троє армійців. До Маріуполя сьогодні приїхав президент Петро Порошенко. У Твіттері він написав: після того, як його візит проанонсували, терористи обстріляли позиції українських військових. Глава держави поспілкувався з колективом Маріупольського металургійного комбінату. Весь світ дивиться зараз, як наша держава, місто, громадяни України забезпечать безпеку Маріуполя. Весь світ дивився, як багатокілометрові прапори мешканці Маріуполя тримали вздовж доріг для того, щоб продемонструвати: це наша земля, це наше місто. Це місто буде, буде українським. Я не маю жодного сумніву. Ми переможемо. Бо з нами правда. Бо з нами Господь Бог. Бо ми прагнемо миру, спокою, стабільності, щоб працювали заводи, щоб вироблялася продукція, щоб відбудовувалася інфраструктура, щоб діти 1 вересня пішли в школу. І як би не хотіли зірвати вони цей процес, в Маріуполі діти в школу пішли. До випуску, до теми Маріуполя ми ще повернемося у випуску, а поки що бойовики в Луганську примусово мобілізовують до своїх лав малозабезпечених громадян і дають їм зброю. Про це розповів речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. У Новоазовську на Донеччині терористи заборонили в'їжджати та виїжджати з міста усім, навіть місцевим жителям. Про ситуацію на сході далі Аліна Орищин. Терористи кілька разів порушили домовленості про припинення вогню. Найбільш небезпечна ситуація в районах Донецького аеропорту, Дебальцевого, Маріуполя, Авдіївки, Станиці Луганської та Золотого. Ці населені пункти обстрілюють. РНБО кажуть, бойовики ведуть вогонь із мінометів та стрілецької зброї, а не з важкої артилерії, і постійно провокують українських військових. Сили АТО стріляють у відповідь лише коли є загроза життю бійців. Терористи в інтернеті зізнаються, що обстрілюють українські блокпости і знищують військову техніку. Ми сидимо з маленьким, вон 3 дні сиділи в підвалі. Вчора вилізли, хоча полоснулися, борща наготовила. Сьогодні опять бух-бух-бух-бух, десь опять град бабахнула. Це відео зняли жителі Донецька. Кажуть, вибухи чути в різних районах міста. Мерія повідомляє, робочі відновлюють пошкоджені газопроводи в Київському, Куйбишевському та Петровському районах. Без газу в місті близько 3 тисяч помешкань. Установок БМ-21 град було обстріляно аеродром Донецьк. Окремо заявляємо, всі слухи стосовно оточення наших військ є маячнею певних пропагандистських джерел. Їх мета – скористатися цією брехнею та вплинути на бійців сил АТО, змусити їх залишити позиції. Це російський танк підходить до блокпосту українських силовиків у Слов'яно-Сербську на Луганщині. Бойовики запропонували військовим залишити свої позиції, інакше колона піде на пролом. Представники ОБСЄ зустрілися із терористами і домовилися про дотримання дистанції. Блокпост окружили 4 танка Т-72, 4 БТР, 2 БМП і 2 БМД. Вони сказали, що будуть залишатися на цій позиції, яка знаходиться 500 метрів від блокпоста. Тут же, після від'їзду місії ОБСЄ, вони зайняли 2 позиції з боку від блокпоста. 100 метрів справа і зліва і справа знаходяться вже вражеські БТРи. В РНБО кажуть, українські бійці тримають оборону і не збираються відступати. Я сам танкіст. Т-72. У нас всього 5 одиниць Т-72, які знаходяться в неробочому стані і ремонтна відновленість не підлягають. Який привезен з Росії, нехай відповідає за це товариш Путін. Росія укріплює бойові позиції на Маріупольську та Ганройському напрямку, збільшує присутність військової техніки та живої сили на території тимчасово окупованого Криму.
за останні кілька тижнів на кордоні з Херсонською областю Збройні сили Російської Федерації сконцентрували не менше 64 танків, близько сотні БТРів і БМП, кілька десятків систем залпового вогню «Град», «Ураган» та ЗРК «Бук», високоточні засоби ураження повітряних і наземних цілей та літаки. Неподалік від населеного пункту Чорноморського розгорнуто польовий госпіталь. В РНБО запевнили, на півдні країни достатньо сил і техніки, щоб спинити пряму агресію ворога. Тим часом у Чорному морі поблизу Одеси розпочалися українсько-американські навчання «Сібриз». Участь у них беруть 12 кораблів, 7 із них українські. Вояки вчитимуться стежити за цивільними суднами, виявляти та затримувати порушників і допомагати кораблю, що зазнав катастрофи. Аліна Орищин, Перший національний. Близько 9 ранку за 30 кілометрів від Маріуполя невідомі підірвали міст. Жителі села Павлопіль повідомляють, у багатьох будинках повилітали шибки, пошкоджені стіни і крівлі. Проїзд у два сусідні села закрили. Пішохідний перехід не пошкоджений. І повертаємося до теми Маріуполя. Від початку перемир'я загинув один український військовий та цивільна жінка, повідомив сьогодні у Маріуполі Петро Порошенко. Місто обстрілюють терористи та російська армія. Є шестеро поранених бійців. Вони розповіли Ірині Ромалійській, як загарбники порушили домовленість про припинення вогню. Уночі маріупольці знову чули вибухи. Позиції українських силовиків обстрілювали. Ночі нарушив перемир'я. Армія Росії, російські окупанти, можна сказати, завершили наступлення на город з трьох направлень. Це було направлення Сартанка, направлення Комінтерна, направлення Новоазовська, сили Новоазовська. Силами це були танки, це були при підтримці артилерії, мінометного обстрілу і градів. Танки БТР, піхота, наступлення на дальніх підступах було встановлено. Загиблих немає, поранені шестеро. Боєць батальйону «Азов» з позивним «Шахтар» отримав осколкове поранення. Їхню колону розстріляли. Із-за ріки, діти, тут із-за Кальміуса, почали по нам мінометний обстріл. Таке було перемир'я. Стріляли, мабуть, хвилин 40 точно був мінометка. Ми з зеленки почали виходити, через час почала працювати артилерія. А ви відповідали на мінометний обстріл? Ні, перемир'я. Що відповідати? Було підписано, стріляти не можна, ніхто нічого не робить. Нас просто так, як собак, в спину предательські, подло так взяли і обстріляли. Відповідати на вогонь чи ні, вирішують командири на місці, розказує журналістам Петро Порошенко. Опів на другу дня, саме коли президент приїхав до міста, розпочалися обстріли в блокпостів біля Маріуполя. Візит не скасували. Порошенко зустрічається з працівниками металургійного комбінату імені Ілліча, а ще з активом міста та з військовими. Скрізь заявляє, Маріуполь був і залишатиметься українським. Зараз його оборону посилюють. Це великий драйв. Насправді, велика честь зараз жити тут. Чи є небезпека жити тут? Так? І ніхто вас не буде обдурювати. Ніхто не буде казати, що перемир'я, припинення вогню, яке було досягнуто з такою важкою працею цій домовленості, воно гарантовано нас захищає. З часу припинення вогню, тобто з 18-ї години п'ятниці, загинув один військовий, ще 15 поранені, заявляє Порошенко. До того щодня гинули десятки бійців. І навіть якщо ми за ті три дні зберегли декілька десятків життів українських солдат, це вже було варто того. Навіть якщо за ці три дні ми звільнили більше тисячі українських полонених, це вже було варто то. За останні дні з полону звільнено 648 людей, повідомляє президент. Ще 500 чекають на визволення. Порошенко також сказав, що сьогодні говоритиме телефоном з президентом Путіним, про що саме не уточнив. А ще поділився, сьогодні у нього 30-та річниця весілля. І це вперше, коли в цей день він не разом з дружиною. Героям слава! Героям слава! Яна Танчак, Ірина Ромалійська, Дмитро Бабак, Перший національний. І у Маріуполі Петро Порошенко поговорив телефоном із російським президентом. Про це повідомила прес-служба глави держави. Йшлося про координацію дій щодо підтримки режиму припинення вогню, а також про важливість ефективного моніторингу перемир'я місією ОБСЄ. Старобільськ, який за 100 кілометрів від Луганська укріплюється, жителі розповідають, що в місті багато важкої військової техніки, блокпости посилені, місцева самооборона будує бліндажі і завозить бетонні плити. Люди бояться, що в їхнє місто прийдуть терористи. Українські військовики запевняють, Старобільськ не покинуть.
Серед місцевих тільки розмов про можливі обстріли та бомбування з боку терористів і російської армії. Проте командир взводу самооборони батальйону «Айдар» запевняє, ситуація під контролем, а бійці налаштовані оптимістично. Личний состав, який знаходився в тяжких умовах і виконував бойову задачу, відправляється, часть відправляється в відпуск, часть знаходиться в базових лагерях, от, з ними працюють спеціалісти. Сказати, що ми... Вооруженные силы Украины оставляют эту часть Украины и уходят по домам, под юбки своих там жен или там матерей, вот, на пирожки бабушкины, то такого, конечно, нет. За рідну неньку Украину, за ее целостность. Вот. Танки, БТР и КАМАЗи зупиняються в місті на плановий ремонт. Частину техніки замінять свіжою з Києва, Запоріжжя та інших міст. Ні один воєнослужащий отсюда не собирається уходити. Територія укріпляється. Укрепляется и техника, не один слух о бомбежках, о смене власти, о вторжении российских войск там или с территории Луганска, не подтверждается. 20-тисячне місто забезпечене харчами і водою. Працюють школи, дитсадки та інші соціальні заклади. Володимир Мельник, Юлія Рибалка, Перший національний. Міжнародна організація Amnesty International звинувачує батальйон «Айдар» у військових злочинах. Про це на прес-конференції в Києві заявив генсек організації Селіл Шетті. Він закликав українську владу розслідувати дії «Айдару». Батальйон «Айдар» та інші добровольчі батальйони вийшли з-під контролю. Серйозною проблемою стає насильство проти мирних жителів. Я маю на увазі вимагання грошей, викрадення, незаконне утримання під вартою та, можливо, страти. В «Айдарі» всі звинувачення відкидають і вважають, що це чергова спроба реформувати батальйон, який, цитую, комусь став поперек горла. Про це Першому національному телефоном розповів заступник керівника штабу батальйону Валентин Лихоліт. Нас хотіли вже реформувати два рази. Це опять бачить, є попитка опять готувати те, щоб нас реформувати. А хто ж буде тоді воювати? Тож не знаю, що вони звинувачують і кому це треба. Я знаю, що мої хлопці герої. Ми готові до розслідування. Нехай приїжджають і розслідують. Через війну на Сході держбюджет втратив понад 4 мільярди гривень. Таку інформацію оприлюднила Державна фіскальна служба. Це сума, яку держава недоотримала з двох областей – Луганської та Донецької, де з квітня йдуть бої. До загального фонду держбюджету через ситуацію у східних областях України у січні-серпні цього року було недоотримано 4,4 мільярди гривень до рівня минулого року. Це ми не говоримо про Крим. У липні прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що на відновлення інфраструктури Донбасу, зруйнованої внаслідок війни, треба 8 мільярдів гривень. А вже у вересні Яценюк сказав, що сума збитків може зрости до 8 мільярдів доларів. Після країн Євросоюзу домовилися запровадити санкції проти Росії. Про це на сторінці в Твіттері повідомив директор представництва Financial Times у Брюсселі Петер Шпігель. За його словами, Фінляндія гальмувала це рішення, втім зараз проблему подолано. Перелік нових обмежень опублікують у вівторок. Про те, чи запровадять їх, залежатиме від дотримання перемир'я. Нові санкції доповнять ті, що були ухвалені наприкінці липня і стосуватимуться ринків капіталу, сфери оборони, товарів подвійного призначення і чутливих технологій. Нові санкції – це спосіб тиску на Росію, аби вона розпочала мирні переговори. Згадайте Іран, тоді була схожа ситуація. Російська економіка потерпає від санкцій, вона переживає рецесію через них. Дмитро Медведєв пригрозив Україні відімкнути струм. Таке він заявив в інтерв'ю російському виданню «Відомості». За словами прем'єра Федерації, якщо Київ припинить постачати електрику в Крим, Росія може піти на такий самий крок щодо України. Крим – енергодефіцитна територія, але і окремі частини України – точно так же енергодефіцитна територія, яка отримує електроенергію з Російської Федерації. Тому, коли хтось якісь рішення там продумує, не дуже умні, потрібно розуміти, що невозможні симетричні міри. Україна російський струм напряму не споживає. Єдиний енергодефіцитний регіон – Одещина. Область отримує додаткову електрику з теплоелектростанції в Придністров'ї. І володіє нею російська група «Інтеррао».
Комітет Європарламенту із закордонних справ підтримав проект резолюції щодо ратифікації угоди про асоціацію з Україною. За проголосували 48 членів комітету, 8 проти, ще четверо утрималися. Наступного тижня документ має ратифікувати Європарламент. Ми маємо підтримати це рішення з двох причин. По-перше, необхідно надіслати потужний сигнал солідарності з Україною та її європейським вибором, сильним та відважним. По-друге, якщо ми скажемо сьогодні так, наступного тижня за це рішення голосуватиме Європарламент, можливо, паралельно з Верховною Радою України. І дивіться далі про таке. Теракт у Харкові. Від початку серпня невідомі вдруге стріляють по будівлі військкомату. 15 українських полонених повернулися в Дніпропетровськ. За 4 дні звільнили понад 600 бійців. На Буковині з-під юрисдикції Московського патріархату вийшли дві парафії. Інспектори ДАІ з Хмельниччини вирушили в зону АТО. Вони замінять колег, які протягом місяця патрулювали дороги Донбасу. Про необхідне спорядження потурбувалися волонтери. Микола – один з півтора десятка інспекторів-добровольців. Каже, їде в зону АТО, бо там воюють друзі. Відсиджуватись дома не дозволяє совість. Військового досвіду чоловікові не бракує, бо служив у радянській армії. Запевняє, головне – налаштуватися морально. Їдемо, Росія втручається в нашу державу. А ми цього не хочемо. У нас у кожного є діти, і ми маємо за них воювати. Разом з екіпажами ДАІ на Донбас їдуть і керівники підрозділів. Замість звичної міліцейської форми вони теж у камуфляжі. Ми відправляємося вже в третю поїздку для зміни наших співробітників, які вже два місяці були в зоні АТО. Забезпечені і зброєю, і бронежилетами, і касками. До пункту призначення інспектори вирушать на службових автомобілях. Священик благословляє перед дорогою. Рідні моляться за якнайшвидше повернення додому. Підтримую, щоб війни не було, щоб спокій був, щоб вернулися додому благополучно. Побажати всім, які там є діти, щоб приїхали здорові, живі, щоб мир був на світі. Протягом місяця інспектори ловитимуть порушників на дорогах Слов'янська. А ще будуть чергувати на блокпостах і супроводжувати колони з військовою технікою, гуманітарні вантажі та автомобілі з пораненими. Олеся Варламова, Лариса Світловська та Олександр Саричев, Перший національний. У Харкові на світанку обстріляли військомат. Невідомі атакували будівлю, де розміщуються комісаріати двох районів міста. Мешканці сусідніх будинків чули звук, схожий на вибух. У споруді повилітали шибки, між першим та другими поверхами – діра в стіні. Постраждалих немає. Нагадаю, в ніч проти 4 серпня за схожих обставин із гранатомета та автоматів обстріляли обласний військомат. Цього разу, за даними прес-центру Харківського гарнізону, нападники знову застосували гранатомет. Це терористичний акт. Це намагання посіяти паніку серед громадян, оскільки Харківська область, вона межує з Донецькою, Луганською, це зона АТО. Зрозуміло, що є намагання розхитати ситуацію в регіоні. Помешкання української активістки кримчанки Єлизавети Богуцької обшукали озброєні люди на світанку. Забрали оргтехніку і електронні носії інформації. Богуцьку підозрюють у порушенні громадського порядку на початку травня. Тоді активісти зустрічали лідера кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва. Сьогодні Лізу Богуцьку забрали на допит у Центр протидії екстремізму і відпустили аж через 5 годин. Обшук жінка пов'язує з майбутніми виборами до місцевих органів влади у Криму. Провести їх самопроголошена влада планує на півострові 14 вересня. По поводу моих публикаций в Фейсбуке, что они носят экстремистский характер, что на меня были поданы заявления моими соседками, которым не нравится мое отношение к Российской Федерации. Одна из соседок провожала нас, когда мы выезжали, она улыбалась, радовалась. И, соответственно, я ей тоже помахала. По поводу вообще моего отношения к России, к президенту Российской Федерации. 15 бійців, які два тижні пробули в заручниках у донецьких сепаратистів, звільнені з полону. Цієї ночі вони приїхали до Дніпропетровська. Про звільнення з ватажками терористів домовлялися генерал Володимир Рубан і співачка Руслана Лежичко. Біля облдержадміністрації десятки містян чекають звільнених із полону. Тетяна разом із родичами зустрічає чоловіка. Зв'язку із Михайлом не було два тижні. Да все хорошо.
Немножко пожмокало, от так все. Попри поранення, чоловік у доброму гуморі, каже, сумнівався, чи вдасться переговорникам домовитися з терористами. Я вірив, ну. Я на це не надіявся. І велике їм спасибо всім. Це жінка моя, кума моя рідна. Я просто хочу сказати отим і батькам, жінкам, треба шукати, які не знають нічого за них, хай вони шукають, ждуть їх і вірять. І все буде хорошо. Звільнити вдалося бійців 40-го територіального батальйону 51-ї і 93-ї бригад, а також бійця спецпідрозділу «Світязь» з Волині. Чи не найбільше хлопці зараз переймаються долею побратимів. Свистіли пулі, там взривали снаряди. Смерть друзів рядом була. Зараз пугає те, що я не знаю, що з моїм підрозділенням. Отак розбросало, я не знаю, що з ребятами. Михайло та ще один поранений у лікарні. Бійців, у яких є родичі на Дніпропетровщині, після медогляду відпустили до рідних. Рештою звільнених опікуються волонтери. Хлопцям видадуть нове обмундирування, допоможуть відновити сили. За інформацією з різних джерел, у полоні терористи і досі тримають більш як 700 українських вояків. Володимир Карабан, Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний. 55 днів полону сепаратистів. Очільник Луганського обласного товариства просвіти Володимир Семистяга на волі. Сьогодні журналістам він розповів, як врятувався та чому терористи вважають просвіту небезпечною. Ольга Скотникова далі. Не кожен день перебування Семистяги у полоні, він про щось думав, щось відчував. Любов Голота у тижневику «Слово просвіти» публікує своєрідний щоденник про перебування Володимира Семистяги у полоні. 55 днів у підвалах так званого СМЕРШу ЛНР. В середині липня у ЗМІ поширили інформацію про його смерть. Але Любов Голота додзвонилась до так званого спікера луганських терористів Карякіна, і той спростував чутки. Тоді його запитала, що ж зробив наш Семистяга. Він не кидав гранати, не бігав з автоматом, і на його рахунку немає вбитих. Він сказав, що ліпше б він бігав з автоматом, ніж займався тим, чим він займається. Завдяки зусиллям журналістів, військових і громадськості 15 серпня Володимира Семистягу звільнили. Чому саме очільник товариства «Просвіта» став одним з перших і найбільш небезпечних ворогів терористів? Через намагання допомогти військовим і країні, переконаний просвітянин. Чому особливо небезпечний, бо це єдина організація, яка мала такий от «Просвіта», та, яка була структурована і, ви знаєте, комплексну програму мала супротиву. Тут була і інформаційна війна, тут пропагандистську війну ми вели, тут матеріально-технічну. Значить, і більше того, останнє, це ми підтримували наших військових і в тому числі збирали конфіденційну інформацію на керівників Луанди, їхніх органів, ну і в тому числі і інформація, яка носила розвідувальний характер. Павло Мовчан каже, що сьогодні чимало просвітян підпільно діють на Донбасі. Вони борються за Україну в Україні. Там, де був відсутній український елемент, українська ідеологія, де українська справа була потлумлена, там найбільше висходився сепаратизм. Володимир Семистяга каже, що на неконтрольованих українською владою територіях не працюють школи та виші. Освіта сьогодні переведена з Луганська в Старобільськ і міста Сіверсько-Донецьк, а те їхнє намагання відкрити кілька шкіл, ну, воно результату не дає і не дасть ніколи, бо всі батьки хочуть, ви знаєте, щастя і здоров'я своїм дітям і намагаються вивести, перш за все, дітей, і дітей практично майже немає в Луганську. А те, що кілька учнів загинуло до цього, тобто до початку навчального року, це теж говорить саме за себе. Після звільнення з полону Володимир Семистяга намагається врятувати з небезпечних місць своїх колег-просвітян. Каже, що їхні фото на всіх блокпостах Донецька та Луганська. Тих, хто підтримує українську культуру і мову, сепаратисти вважають злочинцями. Ольга Скотникова, Олександр Сафронов, Перший національний. Віряни двох сіл у Чернівецькій області проголосували за вихід їхніх парафій з-під юрисдикції Московського патріархату і перехід у владу Київського. Кажуть, підштовхнула їх до такого рішення російська агресія на сході України. Раніше з-під підпорядкування Московського патріархату вийшли кілька приходів на Рівненщині, Тернопільщині, Вінниччині та Херсонщині. Як це було на Буковині – далі в сюжеті. Хто за Київський патріархат?
по одному виходить. Отак у Буковинському селі Мілієве лічать прихильників Київського патріархату. Віряни зібралися в сільському клубі. Згоду на вихід місцевої парафії з-під юрисдикції Москви кожен дає особисто. Перерахунок проводять удруге. 61, 62, 63. 400 проти 3 десятків. Із таким результатом закінчується голосування. Тепер православ'я Мілієвого у Київському патріархаті. Більшість людей хочуть українського патріархату, не хочуть підкорятися Москві. Це кожен день дивиться новини, волосно встає від цього всього, а ми будемо в Москві гроші перераховувати. На це все надивилися, Майдан був, війна, сини вбирають, люди вмирають, хлопці, все. Тому ми пішли за українську нашу церкву. А це вже сусіднє село Кибаки. Тут теж хочуть відмовитися від московського патріархату. Люди кажуть, рішення визрівало давно. Наша віра збільшилася 100 крат після подій на Майдані, після Небесної Сотні і після того, що відбувається на сході України. Тепер у православних Кибаках не лише Українська церква Київського патріархату, а й новий настоятель. Люди, напевно, вже довший час було у них це бажання, і вони тепер вирішили і згуртувалися, і зробили перехід до Української православної церкви Київського патріархату. Протоколи зборів і заяв двох громад сіл передали до Чернівецько-Буковинської єпархії. У митрополії людей підтримали. Священики, яких призначив Київський патріархат, відправили в селах перші богослужіння. Наталія Бур'ячук, Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Перший національний. 10 польських підлітків з прапорами терористичних організацій ДНР та ЛНР і закривавленими українським стягами прийшли пікетувати посольство України у Варшаві. Чому вийшли на мітинг, пояснити не змогли. Казали, що чи то проти України, чи то проти Росії. Хлопці ховали обличчя. Дехто казав, що опинився біля амбасади випадково. Акцію висвітлював один із російських телеканалів. Українці в Іспанії пікетують посольство Росії. Мирні акції проходять у Мадриді. Люди вимагають від Росії припинити вторгнення в Україну та повернути анексований Крим. Ірина Віноградова далі. Українець Юрій Чопик 14 років живе в Королівстві Іспанія. Чоловік – активіст громадської організації. Каже, від початку Євромайдану та після анексії Криму громада регулярно пікетує посольство Росії. Ми пікетували візит Лаврова, так що він добре почув від нас. Хороші теплі слова. Ось українці стоять під російським посольством. На транспарантах написано «Путін – агресор». А це вже мирний мітинг вулицями Мадрида. Мені приходилося 2 рази вступати в полеміку з послами Росії особисто. І повірте мені, десь в якійсь мірі справа була зроблена, але вони показали своє лице не дипломатів. Це люди з минулого, це люди, які навіть не радянським мисленням, навіть не якимись категоріями імперіалістичними, вони, власне, зашорені, забиті в своїх брехливих і обудливих ідеях. Активіст показує чергову заявку на мирну ходу українців, розповідає, поліцейські, котрі супроводжують мітинг, не прощаються. Кажуть, до нових зустрічей, бо розуміють, що люди прийдуть знову, допоки в Україні не буде миру. Українська громада продовжує переживати за ситуацію на сході України, особливо з прикритим вторгненням російських військ на українську територію. Хочемо організувати мітинг з мирним походом. Провести мітинг у неділю українцям відмовили, бо цього дня Мадридом йшли іспанці. Та активісти вже готують нове звернення. Ірина Віноградова, Дмитро Бабак, Перший національний. Автор розмальованої кремлівської зірки сьогодні підкорив київську телевежу. Щоправда, лише наполовину. На Маківку хлопця не пустили, це майже 400 метрів від землі, тому прапор екстремал встановив десь посередині вежі. Підйомом залишився не дуже задоволений. Каже, насправді відчуваєш адреналін, коли вилазиш самотужки і без дозволу. Однак телевежа – об'єкт режимний і вільного доступу туди немає. А от яку наступну висотку буде підкорювати, хлопець не розповів. Ну, я стараюсь что-то делать, но я не хочу об этом говорить, рассказывать. Я и не рассказываю об этом еще. Ну, что я делаю, что я буду делать. Новини спорту далі в ефірі. Моя колега Яна Павлова, як бачите, вже в студії. Яно, яка новина номер 1 у світі спорту? У нас на першому плані футбол, Інно.
Поки наша збірна тільки розпочинає свій шлях до чемпіонату Європи 2016, сьогодні українські хлопці помиряться силою із словацькими футболістами. А в квартетах «Ді», «Ейф» та «Ай» були зафіксовані дуже несподівані результати, як то програш греків та португальців. Я скажу, що мало з того зрозуміла. Прощаюся з вами до завтра. Нагадую, що новини можете подивитися та почитати на нашому сайті і в соціальних мережах. І залишайтеся на першому. Новини спорту неодмінно дочекайтеся за мить.